звати Валерія Щебіна, то сьогодні ми завітаємо до 9 класу. Найчастіше в цьому класі твориться ось така картина. Після маленького прогнозу погоди ми завітаємо до них в кабінет. Сьогодні в Дніпропетровській області буде пасмурно, а може й дощитиме, тож беріть з собою парасольки. А якщо у вас немає парасольки, то дивіться нашу рекламу. Розпродажа на Аліекспрес, на Аліекспрес, тільки на Аліекспрес, Аліекспрес. Швидка доставка від Аліекспрес. Тепер ми можемо завітати до нашого класу. Що трапилось? Чому така тиша? Тому що сьогодні день працівників освіти. А зараз ми почуємо привітання від 9 класу. Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх і терпіння, і бажання, і надій, і сподівання? Вчитель наш найкращий світі, допоможе хвилину тяжку. І нехай тільки усмішки й квіти він знайде на своєму шляху. Дякуємо за проявлене вами терпіння. Ми вам бажаємо, щоб ви завжди були здорові та ще довго працювали в нашій школі. Від щирого серця хочемо вам подякувати за таку почесну та шановну працю. Дякуємо вам за наші знання, майбутні успіхи та досягнення. Ми вас з Днем Вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо. Щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час. Хочу сказати спасибі нашим працівникам школи за те, що вони прибирають наші кабінети та дезінфікують робочі місця. Дякуємо медичній індустрії за те, що вони піклуються про наше здоров'я. Будеться і вам пошана! Хай сила ваша буде нездоланна! Хай люблять, поважають дуже діти! Дарують вам успішки і мрії!